Водій 136-ї маршрутки відмовив учаснику бойових дій у праві на безкоштовний проїзд. Відео конфлікту зафільмували пасажири. Військовослужбовець з позивним «Рембо» також має право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Однак, каже, не їздить задарма принципово. Та коли побачив у соцмережі відео, де утискають права побратима, не витримав. Вийшов на акцію протесту. Ну, це дно. Якщо ми настільки будемо не поважати бійців, які боронять цю Україну, які завдяки яким той же водій зараз сидить не десь в підвалі під обстрілами, а спокійно вдома відпочиває у себе на кухні і дозволяє собі зневажати бійців, то ми будемо заставляти їх поважати закони, поважати побратимів, які участвували в бойових діях за незалежність України. На акцію протесту зібралися зо 30 військових. Вирішив не стояти осторонь і нагадати водіям про гарні манери і атовець Андрій Летюк. У нас є таке розуміння один за всіх і всі за одного. Це наш побратим. Тобто і сьогодні зібралися представники різних військових підрозділів: Азов, УДА, там 25-ка і інші. Ось самого водія нахаби на місці не було. Від комендарів відмовився і його колега Владислав. Ну так, у вас така акція, що я зроблю? Зараз на підприємстві, де працює водій нахаба, триває службова перевірка. Він відсторонений від роботи, кажуть у профспілці автомобілістів і перевізників. За результатами перевірки водію маршрутки або винесуть сувору догану, або звільнять. Ми зараз шукатимемо свідків, шукатимемо власне оцього ветерана, учасника бойових дій, з яким відбувся власне конфлікт, цю жіночку, яка теж приймала участь у цьому конфлікті, і будемо об'єктивно встановлювати всі обставини. Такі суперечки атовців і водіїв не поодинокі. Майже аналогічна ситуація мала місце і в Нікополі. Нічого, ми щось плутаємо, так? Як відомо, держава гарантує атовцям низку пільг, серед них і безкоштовний проїзд у транспорті. Для цього при собі треба обов'язково мати посвідчення учасника бойових дій. Кристина Малікова, Альона Вєтрова, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».